Їдемо далі. Зараз ми розглянемо ще одне узагальнення поняття права. Скажуться зважені ваші сядьте вже. Я нагадаю, коли вводили поняття графу, так, перша інтерпретація того, що ми намалювали, це карта дихи. Тобто є певні міста, між ними є якісь дороги, тут якісь автобани, тут щось присилкове. Ось, якщо ми з'єднували два міста ребром, то ми просто казали, що там є дорога. Так? Але ж дороги бувають різні. І цей факт в цій моделі зовсім не відображено. Дороги відрізняються за довжиною, дороги відрізняються за якістю. Пропускна здатність, так? От, максимальне завантаження, максимальна вага, яку можна перевозити. Тобто є дуже багато параметрів, які можуть впливати на вибір того чи іншого рішення. Скажімо, на ось цьому графі, здається, що між цими двома вершинами ось це найкоротший шлях. Але якщо врахувати, що ця дорога складається лише з дір, то проще поїхати сюди, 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 а потім вже якось перекинутися сюди. Тобто, якщо враховувати ці додаткові параметри, то розв'язки ваших задач вони можуть відрізнятися. Тому треба правильно замоделювати цю річ. І от введення параметрів на ребра проводить нас до поняття зваженого графу. Зваженим графом ми будемо називати впорядковану трійку. Де перші два елемента вони утворюють звичайний граф в нашому розумінні. Але якщо ти будеш малювати W, нічого страшного. Тому що це функція ваги англійської V. Тобто, це є граф, ну, знов таки нагадаю, ми розглядаємо прості, неорієнтовані графи без ПД. Хоча це визначено, воно може стосуватись будь-якого графу, в якому є ребра. W. Це певна функція, яка кожному ребру співставляє число. Це число ми називаємо вагою ребра. W – це функція ваги, а W від є – це вага функція, вага ребра є. Ну, знов-таки, ми називаємо це вагою, хоча в практичних реалізаціях це може бути будь-що, що має чисельні характеристики. Так? Ось. Ну і є дві основні задачі на зважених графах, з яких потім там виростає ще цілий комплекс різних задач застосувати. Задача перша. Ну, є дві вершини, потрібно знайти шлях мінімальної ваги. Тобто це буде не шлях з мінімальною кількістю ребер, а шлях сума ваги ребер, на якому буде мінімальною з усіх можливих. А що це буде вагою? Вагою що буде? Вагою маршрута є сума ваг всіх ребер, що ходять. Ну, це інтуїтивно зрозуміло, здається. Ну, вдруг. Ну, я так розумію. Треба вводити формально, але...
значить, пошук маршруту мінімальної ваги між двома вершинами. Ну, це задача, що перекликається з пошуком, ну, в першу чергу, з пошуком ширину. Тому що пам'ятаємо, що пошук ширину також будує шляхи мінімальної довжини. Ну, якщо вважати, що ваги всіх ребер однакові, то рівнять одиничці. Тобто, ну, незважений граф – це частковий випадок зваженого графу, коли вага кожного ребра рівнює 1. Тому ця задача повинна розв'язуватися десь так приблизно так само. І ми це будемо розглядати в наступній лекції. Друга задача – це мені потрібно знайти дерево, що покриває всі вершини і має мінімальну вагу. Тобто, скажімо, ну, проста ситуація, вам потрібно з'єднати всі міста між собою, але прокладка дороги, вона коштує якісь гроші, а цих грошей небагато, тому потрібно поєднати все за найменший кошторис, який в нас є. Тобто ми не вимагаємо, щоб між кожними двома вершинами був шлях мінімальної довжини. Ми вимагаємо, щоб там якийсь шлях був. А загальна вартість цього всього діла була найменша. Ось, і це називається задача пошук мінімального кістякового дерева. А точніше, пошук кістякового дерева. Мінімальної ваги. Значить, ще раз, це дві різні задачі. Вони не зводяться одна до одної. У вас може бути дерево мінімальної ваги, але маршрути в ньому, ну, між двома окремими вершинами, можуть бути неоптимальними. І ви можете розбудувати між довільною парою вершин маршрути мінімальної ваги, але загалом вони не будуть давати дереву мінімальну вагу. Бо там вони можуть якось накладатись, якось перетинатись, цикли утворювати. Ось. От зараз ми розглянемо два алгоритми, які шукають мінімальні кістякові дерева. Вони дуже прості. І, ну, але з точки зору теорії вони дуже красиві. Як би ви будували мінімальне кістякове дерево? Взагалі б не будували дерево. Собаки був в бункері. Цих задач. Ну не пробуєш там мало. У вас є граф. На графі стоять якісь числа. У вас тигані. Ну, берете якусь вершину. З неї виходять якісь ребра. Ну, те, яке має мінімальну вагу, ну його і беремо. Бо якщо ви візьмете не мінімальну вагу, ну, ви десь програєте вже, так? Потім наберете ще одну вершину, до неї додаєте ще одне. Ребро мінімальної можливої ваги. І на кожному кроці поступово додаєте нові ребра, які є мінімально зважені. Ну, мають мінімальну вагу серед усіх кандидатів, які є. А як ми знаємо, що це ребро є мінімальне? Так, ми знаємо всі ваги. А у вас так цикл не порушиться, звичайно? Ну то треба додавати так, щоб не було циклів. Якщо ти на кожному кроці будеш додавати нову вершину, то циклів не має. Ось, власне, перша алгоритм. Називається алгоритм Прима. Можна же хіти робити. Чому ж було Прима? Золота Прима. А я забув. Сподіваюся, він мене пробачить, якщо його прізвище некоректно. Там Прима просто. Ну, юний стан пишеться. Значить, алгоритм Прима, він починає з довільної вершини і послідовно будує кістякове дерево шляхом додавання ребер найменшої можливої ваги серед усіх кандидатів, які можна додати. Тут я можу прогалку, бо зараз можу. Так, давайте я спочатку виписую алгоритм, потім ви його перенотовуєте, тому що я можу шляхом знову. Прима. Так.
Через ты? Ну, да. Треба довіряти власній інтуїції. Так, на вході. Ми маємо зважений грав G. Це може бути писати. На виході. Ми маємо кістякове дерево. Так, що таке кістяковий підграф? Всі пам'ятають? Кістяковий підграф — це підграф, який охоплює всі вершини вашого графу. От, вершини такі самі, а ребра — це множина. Ну, під множина множини ребра вихідного графу. Відповідно, кістякове дерево — це кістяковий підграф, що є дерево. У вас пошук в ширину і пошук в глибину, вони будують кістякові дерева. Тобто циклічні структури, що охоплюють всі вершини. Будуємо кістякове дерево мінімальної ваги для графуша. Так. І спочатку ми обираємо якусь вершину в якості початкової. Яку? Да байдуже. Ми кажемо, що це буде початкова вершина. А наше дерево стартуємо як порожнє. Тобто всі вершини додаємо, а ребра ні. Потім вводимо спеціальну множину вершин, яку звемо множиною ще нерозглянутих вершин. Це множина вершин, які ще не були розглянуті. Початково ви вже розглянули, а всі інші ще ні. Третє. І поки у вас в множині U ще є якісь вершини, тобто поки вона не є порожня, будемо добудовувати ваше дерево. Значить, що саме виконуємо? Ми шукаємо ребро мінімальної ваги, в якому один кінець — це розглянута вершина, а інший кінець — це ще не розглянута вершина. І додаємо його до дерева. І все. Значить, ми шукаємо ребро, де один кінець — це вже розглянута вершина, а інший кінець — це ще не розглянута вершина. І це повинно бути ребро мінімальної ваги з усіх таких ребер. Це ребро ми додаємо до дерева Т. І вилучаємо з множини вершин, які ще не розглянуті, тобто з пункту. Так, то ще у по-різному пишу.
Все, все будет. А приклад будет? А звісно. Ну я ж. Так, яка прикра невдача може нас спіткати на цьому шляху? Цикл. Ось тут може виявити, що таких ребер не існує. Ви ще не розглянули всі вершини графа, а ребра вже закінчились. Коли це можливо? Коли граф не зв'язаний. Якщо граф розпадається на компоненти зв'язаності, то алгоритм Прима він буде будувати лише дерево у одній компоненті зв'язаності. Ось. Тому, мабуть, допустимо, що у нас на ході граф повинен бути зв'язаний, тоді він відпрацює як треба. І зараз будемо заводити. Писати. Так, наприклад. Ви повинні пам'ятати цей граф. Всі числа були? Що є? А, то є. Ось. Намалювали? Ну, починаємо ми з вершини S. А чому би ні? Чому не з вершини S? Дивимось, зараз виходять три ребра, треба обрати те, яке має мінімальну вагу. Ну це ось це ребро. Воно має вагу 1. Ось ці дві вершини ми вже розглянули, так? Тепер яка в мене множина кандидатів? Ось це і ось це. Це всі ребра, які поєднують вершини, які ми розглянули, з вершинами, які ми ще не розглянули. Значить, 3, 2, 3, 5. Тому треба обирати ребро ваги 2. Це буде S, ваги 2. Добре, які в мене ще є ребра? Тепер, на наступному. Значить, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Ось це ребро. Нас не хвилює, бо воно поєднує вершини, які ми вже розглянули. 3 мінус 2, 4, 3, 5. Ну, треба брати мінус 2. Це буде В2, В3, воно має вагу мінус 2. Значить, знову, це ребро випадає, бо воно поєднує вершини, які вже розглядались. Значить, маємо 3, 4, 3, 5. Ну, треба обрати якесь ребро. Ну, давайте ось це візьмемо. Ну, тобто, два ребра ваги 3. Коли у вас два ребра однакової мінімальної ваги, обирайте будь-яке. Це не має жодного значення.
Так, це буде 2, 3. Тепер маємо кандидатів. В 5, в 7. 5, 3, 3, мінус 1. Не треба обрати мінус 1. Так? Далі. 5, 3, 2, 3 і 6. Треба обирати двійку. Ну і нарешті треба тепер додати вершину В4, ребро мінімальної ваги. Ну це буде ось це ребро ваги 1. Ну скільки загальна вага цього дерева буде? 6. 1, 4, 3, 3, 6. Це тому, що в нас є ребра від'ємної ваги. Спеціально поставив, щоб ви розуміли, що вони там можуть бути. Це такі дороги, де вам ще приплачують. Це по них місто. А можна питання? А оце в кінці ми пишемо P4, P6, а можна обрати? Можна. Це ж не орієнтовно. Тому можеш перестріляти машину. Ось. Але буде не мені брати. Звісно. А питання, яке я забув розглянути. Так, бо одразу почав говорити трима малювати. Ну, а що, не можна взяти і перебрати всі дерева? А можливо, що буде менша вага? Ні. Алгоритм Прима побудований так, що він повертає якесь дерево мінімальної ваги. Таких дерев може бути декілька. На іншому прикладі побачимо. Ось. Але вага знайденого дерева буде найменша з усіх можливих. Так ось, чому не можна просто перебрати всі підграфи, які є деревами? Добре. Сначала їх построїти, треба потім перебирати. Ні, ну, по-перше, у нас є теорема Келлі, яка нам каже, що таких графів у нас безліч. Тобто, якщо я добудую цей граф до повного графу, яким чином? Я додам ребра, яких не вистачає, поставлю, що в них вага є плюс нескінченність. Такі дерева, звісно, не будуть входити в жодне кістякове піддерево. Ось. А таких підграфів, ну, то буде в мене, скільки тут вершин? 8? 8 у степені 6. Це 2 в 9. Ну, багато. Це вже треба перебирати. Чому у тебе? Ну, 2 в кубі, це ще в 6. А, 2 в 18, добре. Ось. Не пугається. Чого ми не можемо тебе полякати? Так, 2 в 18 це вже дуже багато. А зазвичай, ну, транспортні задачі, ну, там може бути сотні ваших. Задачі там, інтернет-пошуку там тисячі, десятки тисяч вершин. Мільйони. Там графи дуже великі. Там от простий перебір під дерев – це складно. Можна обмежитись лише під деревами, які складаються з ребер цього графа. Ми наразі не можемо вивести кількість таких під дерев, тому що ви ще не знаєте, що таке ранг-матриця. Ось. Він через матрицю інцидентності обраховується. Оця кількість під дерев задана на дерева. Але вона теж велика. Якщо у вас ну, ребер починаючи з певної кількості, таких дерев стає дуже багато. Тому переборний алгоритм тут не працює. Алгоритм Прима, він здається дуже простим. А є якісь недоліки? Жодного. Ні, ну є, тому що... Оскільки в нас є декілька алгоритмів пошуків мінімальних кістякових дерев, то тут є певні недоліки, з чим вони пов'язані. Ну, за цим рядком. Так, перше ж. Тобто, щоб шукати дерево, це треба проглядати всі списки зв'язності тих вершин, які ми вже розглянули. Тобто, ну, проглядання списки зв'язності пов'язано з певним втратами. Другий недолік.
Ну, ми уточнили, що у нас граф є зв'язний. Що буде для незв'язаних графів? Ну, там структура, яка зветься кістяковий ліс. Вона складається з кістякових дерев кожної компоненти зв'язаності. І це алгоритм треба модифікувати. Тобто ми його запускаємо, воно будує на дерево якесь, якоїсь компоненти зв'язаності. А ми ще перевіряємо, чи залишились вершини, що не охоплені цим деревом. Якщо залишились, запускаємо знову, воно будує інше дерево, третє дерево, четверте дерево. Ось. Ну там ще треба якось моніторити, чи всі вершини були охоплені. Тобто, ну такі суто технічні моменти, вони є, треба їх зважати. Ось. Але з точки зору алгоритмів, ну саме з тут. Тут треба шукати в множині, яка постійно змінюється, елемент, що має найменшу логіку. Наступний алгоритм, який ми розглянемо, він ну, по-іншому працює. Взагалі по-іншому, але дає такий самий результат. Давайте подумаємо, як можна ще будувати мінімальне кістякове дерево. Ну, серед усіх ребер тут, мабуть, є ребро мінімальної ваги. Так? Це мінус 2. Ну, його треба брати. Бо якщо ви його не візьмете, а візьмете якесь інше, то можна ж поміняти одне на інше і одержати меншу вагу. Тому треба брати ребро ваги мінус 2. І ребро ваги мінус 1 треба брати, бо воно ще найменше. І на кожному кроці ви ж можете обирати ребра найменшої ваги. За однією умови. А якщо навколо цієї ребра найменшої ваги будуть ребра найбільшої ваги? А навіщо тобі ребра найбільшої ваги? Ну, а якщо так будуть, то тоді брати чи не брати? Про це я поговорю потім. Ну, чому саме такий підхід буде працювати? Це я розкажу. Він не завжди працює, але тут працює. Так ось, ви можете обирати ребра з усіх боків, з усього графу. Будете обирати ребра мінімальної ваги, поки ви можете, а не можете ви лише за однією умовою. Якщо ви обираєте ребро, яке утворює цикл. Тому що в графі циклів немає. В дереві, так. Як мені було сумно без тебе, все так було разом. Вивчиків і ти один з них. Ну, так. Алгоритм Крускал. Здається, він справді Крускал, хоча в деяких джерелах його звуть Краскал за англійською вимовою його тисяч. Якщо алгоритм Прима він починав з однієї точки і відбудовував від неї мінімальне дерево. То алгоритм Крускала полягає в тому, що ми обираємо ребра мінімальної ваги з усього графу і поєднуємо їх, поки вони не утворюють цикл. Так, ну я з вашого дозволу вхід і вихід писати не буду, вони такі самі. На ході маємо зважений граф G, правда не обов'язково зв'язаний. Алгоритм Крускала коректно працює для незв'язаних графів також. Перше, що ми робимо? Відсортовуємо множину ребер у порядку зростання ваги. Тобто є, це в нас буде. Множина Е1, Е2, Ем якесь. Таке, що якщо у вас індекс І більше за індекс Й, то є вага ребра Е І більше дорівнює ваги ребра Е Й.
Друге. Нам треба якось відслідковувати, що ребра, які ми долучаємо, не утворюють циклів. Кроскал запропонував це робити таким чином. Ну, я поки що на цьому графі буду казати. Значить, ми обираємо спочатку кожну вершину як окремий маленький граф. Це граф, тривіальний граф з однією точкою. Так? Потім, коли ми долучаємо ребра, ми об'єднуємо ці графи. Так? І тому нам на кожному кроці потрібно додавати лише такі ребра, які поєднують різні графи між собою. Тобто, додали, об'єднали. Ось. І якщо у вас буде кандидат, але обидва його кінця належать одному тому самому підграфові, то це неправильне ребро, воно буде утворювати цикл. Тому що на кожному кроці, у всіх оцих підграфах, всі ребра вже зв'язані. Якщо ви додасте туди нове ребро, то там утворюється цикл. Ось, щоб це зробити, ми створюємо спеціальну множину. На початку вона складається з n множин. А кожна множина складається з однієї вершини. Одна вершина, одна множина t. Ось. Ну і вихідне дерево t. Будемо економити довжину. На початку є порожня. Значить, далі. Поки в множині S в мене буде більше за один підграф, більше за одне T, то треба шукати ребро, що буде поєднувати. Перше. Беремо ребро мінімальної ваги, кінці якого належать різним множинам t. В цьому випадку треба завершувати роботу. Це означає, що граф не зв'язаний, і ми вже побудували всі компоненти зв'язаності. Тобто всі під дерева, всіх компонентів зв'язаності. Завершуємо роботу, все, ми все зробили, все, що могли. Далі, якщо таке ребро ми знайшли, то додаємо його до дерева. Після чого об'єднуємо множини ТІ та ТЙ у одну множину. Відповідно, скорочуємо кількість елементів по S. Подивіться уважно, що вас зазвичає.
себе не кольпоте. Навіщо відсортовувати нужен ребер? Ну, так. Якщо ми не так. Так ось. Ми починаємо з того, що шукаємо ребро є мінімальної ваги. Зрозуміло, що на самому початку це буде ребро мінімальної ваги з усіх ребер графу. Так? Але потім, якщо ми його додали, ми вже до нього не повертаємось. Воно вже є в нашому графі. Тобто треба починати вже з другого ребра. З третього, з четвертого. Якщо ми взяли ребро мінімальної ваги з усіх, яких є, а воно поєднує вже вершини, ну, які вже були поєднані в дереві, то ми його не будемо долучати зараз, і ми його не будемо долучати на кожному наступному кроці. Тому що воно все одно буде поєднувати вершини з одного Т. Тому насправді, оцей рядок четвертий – це не пошук. Тому я йому написав, що ми шукаємо ребра. Ми беремо. Ми просто беремо множину є і послідовно розглядаємо всі ребра в порядку зростання ваги. І якщо ребро кінцями лежить у різних Т, додаємо дерево, об'єднуємо Т. Якщо одно, пропускаємо і переходимо на наступне дерево. Тобто алгоритм Крускала не вимагає пошуку, він вимагає сортування, а потім послідовного проглядання всіх дерев, всіх ребер у порядку зростання ваги. І все. Зауважте це, будь ласка, десь. Алгоритм Крускала не шукає ребра мінімальної ваги. Він просто проглядає всі ребра у порядку зростання ваги. І кожне ребро буде проглянуто рівно один раз. Не більше. Може бути менше. Алгоритм Крускала не шукає ребра мінімальної ваги. А він точно не Крускала? Тому що він не англічан. Ми його так назвали, і мені переживу в Вікіпедії до сих пор. Джерела, яким я довіряю, а саме Корман і Кнут, вони кажуть, що він Крускал. Ну, це ж залежить від того, з якої країни він походить. Ну, здається, з тієї країни, з якої він походить, я не знаю, що це за країна, але здається, там він Крускал. Ось, він що про ребра мінімальної ваги, він... Ми перебираємо ребра у порядку зростання ваги. Кожне ребро розглядається лише один раз. Так. Треба відновити наш граф приклад. Я сьогодні менше безлекцій все встиг розповісти. Так. Значить, перше, що треба зробити, взяти ребра і виписати їх у порядку зростання ваги. Значить, спочатку це ребро ваги. Так, добре. Тоді я скористаюся шпаргалкою, тому що цих ребер тут багато. А, так. Значить, ребро ваги мінус 2. Дивіться, якби ми написали вагу, ми це ребро у ці дві вершини не розглядали? Що саме? Ну дивіться, якби в нас не було, наприклад, там, де між В2 і В5 4, ну не було б ваги.
Ну, да. Ну, це можна розглядати або як відсутність ребра, або як ребро ваги плюс нескінченність, або як ребро ваги мінус нескінченність, то в залежності від того, як задача формується. Тобто, якщо у вас граф не повний, ну, це іноді незручно для алгоритмів незважених графів, то його доповнюють до повного, але оці ребра не ставлять таку вагу, що, ну, цього, щоб зробити так, щоб цього ребра не існувало. Так. Один. Чотири, два, шість. Так. Тут один. Раз, два. Два. П'ять, шість. Два. Раз, три. Три. І тоді ви нічого не побачите, і камера також. Так, 4, 7. 3. І ще одне. Так, ще 3. Тут, ну як тут покажу. Так, В2, В5, В4. В1, В4, В5 і В6, В7, В6. Запускаємо алгоритм Крускава. У вас на початку кожна вершина є окремим маленьким підграфом. Беремо перше ребро, В2, В3. В2, В3. Ось це ребро. І тепер це одна частина. Так? Беремо друге ребро, В5, В7. Це одна частина. Так? Третє ребро. СВ1. Тепер ось це одна частина. Його теж пора. В4, В6. Теж бере. С і В2. Це ось це ребро. Воно поєднує різні частини. Це вже не точкові графи, а побільше. Ну, воно їх поєднує, і ось тепер ось це все. Це один великий підграф. Взяв. В5, В6. Так, це дві різні частини, тому беремо. С, В3. Але це ребро поєднує вершину, що вже належить одній компоненті. В одному підграфу де. Тому ми його не беремо, ми його пропускаємо і їдемо де. В1, В2. Так само поєднуються вершини, що належить одному, ну, одній підмножині Т. Пропускаємо і їдемо далі. В2, В4. О. І все. Так, і бачимо, що після цього ребра всі вони поєдналися в одне дерево. Ну і тому ми всі ребра пропускаємо. Так, тепер, значить, по-перше, що ми бачимо? Що це дерево не таке, яке нам дав алгоритм Чижа. Трошки відрізняється, так? Ну тому, що у вас може бути не єдине мінімальне кістякове дерево. Так? Ну, яка вага в нього? Шість. Ну, це чи? Ну, така сама, так. Ну, ми поміняли серебро, ось серебро, так? Так. А у мене є? Тобто вага повинна бути такою самою. Так, заключні положення. Значить, чому це працює? Значить, замовчуйте, будь ласка. У нас алгоритм Брима і алгоритм Крускава відносяться до спеціального класу алгоритмів, який зветься жадібний алгоритм.
англійською це. Тобто ми на кожному кроці захоплюємо те, що нас влаштовує. От зараз у поточний момент нас влаштовує, ми його захоплюємо. І на виході маємо те, що нам треба. Тобто жадібні алгоритми, вони розв'язують задачі, для яких найкращий вибір у поточний момент дає найкращий вибір для усієї задачі. Чому це працює? Тому що, якщо це в мене мінімальне кістякове дерево, і я візьму певний підграф, наприклад, ось такий, то ось той фрагмент мого мінімального кістякового дерева, який впав у цей підграф, буде мінімальним кістяковим деревом цього підграфу. Тому що якщо він не буде мінімальним, то я беру і цей фрагмент замінюю на інший мінімальний. І зменшую загальну вагу загального дерева. Тобто мінімальні дерева, вони структуруються таким чином, що якщо ви обмежитесь з графу перейдете до його довільного підграфу, то і дерево перейде у піддерево мінімальної ваги. І ось це така вкладена структура до кожного конкретного ребра. І дозволяє нам на кожному кроці робити вибір, який є найкращим в поточний момент. Ось. Далеко не кожен алгоритм можна так розв'язати. Тому що ось наявність такої вкладеної структури, коли кожна підзадача може бути локально оптимально розв'язана, то ми будемо розглядати, мабуть, за два тижні алгоритми, які теж дуже хочуться ось такими жадібними алгоритмами розв'язувати задачі. Це задача Комі Вайжера, якщо це комусь щось говорить. Там теж хочеться на кожному кроці йти там, де не швидше. Але для цієї задачі такий підхід не працює. І ми побачимо, як саме не працює. Більш того, можна навести такі екземпляри, для яких жадібний алгоритм дасть найгірший розв'язок, який є. Ось, тепер ще одна метавка. Алгоритми Прима та алгоритми Крускала є оптимальними для розв'язання нашої задачі. Тобто для пошуку мінімального кістякового дерева. Що значить оптимальними? Який би інший алгоритм ви не запропонували, він буде не складніш, складність його не буде меншою за складність цих двох алгоритмів. Є ще там алгоритм Боровки, є там ще там багато таких алгоритмів, вони відрізняються технічними деталями. Тобто, які були технічні деталі в алгоритмі Прима, ми проговорили. В алгоритмі Крускала це реалізація з цієї системи множин. Пам'ятаємо, множина — це дуже незручний об'єкт для програмування. Там, скажімо, можна її реалізувати, взагалі не вводити множини, а просто ставити мітки на вершини. Так? Починається кожна вершина з власною міткою, там, число натуральне. Так? Потім, якщо ви об'єднуєте вершини, то треба брати мінімальну з цих двох міток. Наприкінці одержати граф, в якому всі мітки однакові, дорівнюють одиниці. Але там процедура об'єднання цих міток, вона стає трохи складною. Треба пробігти по всіх вершинах і подивитися, які там мітки, щоб поміняти, якщо що. Або там вести якісь листи. Є методи. Але знов-таки, ці складності, вони технічні. Якщо ми будемо збільшувати кількість вершин до нескінченності, то ці алгоритми будуть найкращими. Інші алгоритми будуть або такими самими, за швидкістю, або гірше. Ось. Дякую за увагу.